Мешканці Херсона виходять на вулиці із українськими прапорами в очікуванні збройних сил України. На відео очевидців можна побачити людей з українською символікою на центральній площі Свободи, де весною були мітинги проти російської окупації. Також у соцмережах з'явилися відео, як українські захисники почали заходити у Херсон. А на будівлі головного управління поліції вже майорить український прапор. Зазначимо, напередодні цієї радісної новини Міністерство оборони Росії заявило, що всі окупаційні війська вийшли з Херсона і переправилися на лівий берег Дніпра, не понісши при цьому жодних втрат. Також російські змі опублікували фото і відео зруйнованого Антонівського моста біля Херсона. Повідомляють, що його могли підірвати окупанти, коли виходили з міста.